початку повномасштабного вторгнення я з бійцями територіальної оборони залишився в Баришівці, тому що безпосередньо Баришівська громада була вже починала вже окуповуватись орками. Їм потрібно було пройти через Баришівку, бо на трасі Київ-Харків був зірваний міст. Скажімо так, найскладніше це було 2 березня. Вранці 2 березня ми видвинулися розвіддозором своїм наявним в сусіднє село Рудницьке, тому що перед ним село Лук'янівка, воно вже було окуповане. Видвинулися в село Рудницьке для проведення розвідки. Підняли дрон і виявили колону орків, яка стояла в нас в напрямку цього села. Оцінивши ситуацію, вирішили добрати тяжкого озброєння, бо при собі мали тільки автомат. Повертаючись назад, в сусідньому селі, село називається Селище, зустріли автомобіль приватний, зупинили його, щоб дізнатися інформацію. І нам людина, яка там сиділа, сказала, що за ним женеться 2 танки. І ми вже безпосередньо на тому місці, де зупинилися, ми вирішили влаштувати засідку і чекали вже їх там. Були реально хвилини, там десь 3-4 хвилини для підготування засідки. І влаштували там бій. Як наслідок бою було вбито 5 орків, підбита машина БМП, потім на нас вийшов танк, ми відступили, підірвавши міст, щоб вони не пройшли в Баришівку. І ми намагалися всіми силами та наявними засобами запобігти їхньому приходу в Баришівку, аби не повторилася друга Буча, Ірпінь. Вистояли, зробили роботу. Після цього в складі зведеної роти пройшли бойове злагодження і відправились на схід країни, щоб вже там добивати цю нечисть, яка прийшла на нашу землю. Якщо ми беремо відповідно цей випадок, про який я щойно розказав, то мотивація була в наступному. За 3 кілометри у мене за спиною сиділа моя сім'я, дружина і діти. Тому я розумів, що вони зможуть сюди зайти тільки через мій труп. На даний час моя мотивація в тому, що людина не вибирає, в якій країні народиться. Я народився в Україні, я гордий тим, що я українець, козацького роду. І кожен ворог, який ступить на нашу землю з мечем, від того меча й загине.